Zobaczmy film. Zakochani wczoraj są niestomni. Domu ja maju radu, a ty nas wypołyni. Ja nie609. Давай, Петюня. Давай.
вся красава живая. А, далі там сильні щі, лучше, чем в прошлом году. Бабі там постріляйте. Поміняти свої колончики, поміняти їх на пиво. Так, що нельзя бежать спочатку. Ви подивитесь там зліва. Надо сразу говорити. І можна ось так прикладати за щіку. Спочатку треба йти. Сразу ви говорите. Я такой себе спочатку. О, зараз в порядку буде. А ти піво випив вже? Піво випив? Я знав тебе. Дома Димона? Димона і потім як жахно. А де? Тут же говорять, щоб поміняти. Зараз тебе прочекали. Ми будемо до п'ятого. Тебе вже прочекали? Містер Грибок. Ну, мы, блин, будем сидеть. А где медаль? Ёпки, Димон! Как это? Походу, не знаю, что мы видим, что мы видим, что мы видим. У меня палец тоже. Там же Валера Макарук с Димой Цыковым сидят.